середмістя Дніпра. Біля міського цирку працює мобільний центр донації крові. Охочі приходять здати червону. Серед них і пані Лариса. Каже, вирішила скористатися можливістю і стати доноркою вперше. У нашій країні зараз це найважливіше, тому що в нас воїни, які потребують крові, у нас захисники, ми цивільні, хоч якось повинні їх підтримувати або донатами, або здачею крові. Дніпрянка Анастасія також дала кров вперше. Ділиться, дізналася про акцію з соцмереж, тож встигла до неї підготуватися. Щодо рекомендацій, то загальні такі, не вживати гостру, смажену їжу, не пити молоко, сир. Тобто все дуже зручно, на пошту приходять основні рекомендації, треба просто їх дотримуватися і все буде окей. Організатори проєкту «Ми однієї крові» влаштували мобільну акцію донації, аби їздити по різних містах України і так заохочувати ще більше людей до здачі червоної, зокрема для військових і цивільних. У Дніпрі ж таку акцію проводять вперше. Завдяки такій акції набагато більше людей дізнаються, не всім зручно прийти в центр крові, а мобільний центр крові, в принципі, в центрі, біля роботи, по дорозі на роботу можна здати, це займає від 20 до 30 хвилин, дуже зручно. Така акція вже пройшла у Запоріжжі та Дніпрі, а згодом відбудеться в Одесі, Львові та Києві. Ця акція присвячена Дню Незалежності для того, щоб в контексті Дня Незалежності України ми нагадали ще раз про донорство, нагадали, що прямо сьогодні на території України проливається кров, відстоюючи нашу незалежність, для того, щоб популяризувати донорство і повідомляти людям про те, наскільки необхідна є донорська кров сьогодні. Організатори додають, статистика не може не радувати. У Запоріжжі була доволі висока статистика, якщо не помиляюсь, там близько 70 донорів, а в Дніпрі було більше 60 донорів, але по факту здали 55 донорів, тому що бувають відводи, які там стосується низького гемоглобіну, можливо, людина за вагою не підходить, можливо, не до кінця витримала дієту і так далі, і тому подібне. Фахівці наголошують, аби стати донором, вам необхідно дотримуватися певних рекомендацій. А саме, за 2 дні не можна приймати алкоголь і ліки. За день треба відмовитися від м'яса, риби, молочних продуктів і всього жирного. Та мати добре самопочуття, аби ваш організм був готовий до здачі крові. Аби стати донором, також треба пройти реєстрацію, мати з собою паспорт і картку платника податків. Вікторія Горохова, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».